краще для вас буде сидіти, заткнутися і слухати те, чому я вас навчаю. Ніхто не завадить тобі продовжити свої дослідження в моєму університеті. Це я можу гарантувати. You change your heart and now it is locked. I can't get inside, the door is blocked. But I will read secrets that you try to keep. Or maybe you'll give an answer to me. Love me, love me, love me, love me, love me, love me, love me or not. Наприклад, я створив найзаразніше, найживучіше вірус в історії людства. If you are scared alone in the dark, if you hear whispers and silence at night, you better pray, your holy gods, I'm coming to you, I'm coming right now. Ти завжди зайнятий, щоб побачити моє шоу. Але зараз ти його побачиш. Так це ж був жарт! Дивіться в кінотеатрах з 26 березня.